Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Стрес впливає на наше життя, погіршує пам'ять, і наша задача з вами – зробити усе можливе, аби вирівняти ситуацію. До нашої студії ми запросили людину, яка знає, як покращити пам'ять у будь-яких ситуаціях. Це Юлія Гордієнко, авторка курсу з покращення пам'яті. Ми сьогодні будемо навіть вправи робити, так? Юля нам допоможе впоратися з тим, що ми зараз можемо відчувати і від чого страждає уся наша нервова система, ну і пам'ять, звичайно ж, також. Добрий день, Юлія. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день, Юлія. Дякую, що запросили. І з задоволенням поговорю з вами про стрес. Тому що багато хто з нас живе зараз в такому стані. Ну і скаржиться на пам'ять. І хочеться сьогодні порадити, що можна зробити, щоб це було більш таким менш впливовим фактором. Юль, а от скажіть, чи правда, що пам'ять можна надолужити, що якщо ми щось забуваємо, ну і, звичайно, якщо це не тяжка хвороба, то ми можемо зробити так, аби наша пам'ять покращилася, так? На який час це можна зробити і за який термін? Так, все це можна зробити, щоденні прості вправи, які можуть натренувати вашу пам'ять, наприклад, зміна рук. Якщо ви звикли писати правою рукою, спробуйте в телефоні писати лівою рукою або нафарбуватися навпаки лівою рукою. Тут таке випробування, я вам скажу, так. Для нашого життя. Окрім того, що пам'ять погіршується, ще її лівою рукою треба щось робити. Тобто, ну, так, але за якийсь час, за якийсь термін ми зможемо покращити свою пам'ять, правда? Так, так. Хоча б на сьогодні, для того, щоб збадьоритися і побачити, що ви можете швидше сприймати інформацію і легше її сприймати. Угу. Юль, взагалі, розкажіть, будь ласка, от як пов'язана пам'ять і стрес? Ну, стрес, по-перше, це не тільки неприємне таке відчуття тривоги, розгубленості, а це ще і фактор, який впливає на наше психологічне здоров'я. І стрес може впливати, ну, багато видів стресу виділяють. Я би хотіла виділити три. Це емоційний, фізичний і психологічний. Емоційний стрес – це наше відчуття, коли ми розгублені, коли ми роздратовані, коли ми не знаємо, що робити з нашими емоціями. Фізіологічний стрес – це стрес від болі. Коли або недосип, проблеми зі сном. Це також може призводити до фізіологічного сна. Ну і психологічний стрес, він впливає на наш мозок. На наш мозок, на нашу пам'ять, сконцентрованість. І от тоді ми починаємо скаржитися. Угу. Що ми повинні відчувати і коли вже треба помічати проблему і щось з нею робити? Ну, от найпростіше, якщо ви читаєте книгу і не пам'ятаєте, про що ви читали 2 хвилини тому, то вже все, розпочинайте тренувати пам'ять. Або йшли в кімнату і забули, чого ви туди йшли, робили і робите це частіше і частіше. Угу. Ну, якщо один раз повернулися за тим назад в точку відліку, так би мовити, ходи, то ще нічого, то не страшно. Так, не страшно, угу. Не страшно. Якщо це повторюється декілька разів на день, або весь час ідемо, не знаємо, що ж ми там забули, то, звичайно, що потрібно щось робити. Юль, що рекомендують? Які вправи нам допоможуть, окрім того, що ви сказали, змінити праву руку на ліву? По-перше, я рекомендую читання. І є книга, остання, яку я читала, «Мистецтво відпочинку», то вчені довели, що читання знижує стрес на 60%. І це один з найшвидших способів для того, щоб його знизити. Ну от пригадайте свій стан, коли ви ввечері берете книжку, так лягаєте зручненько, так? І куди ваші думки направляються? В книгу? Можна зразу заснути, так? Так, беремо книгу, перші 2 сторінки і все, так? Так, ну зазвичай більшість приходять і кажуть дорослі, що засинають з книгою. Я кажу, так це добре, це нормально, що ви засинаєте, не тому, що вона не цікава, а тому, що ви починаєте відпочивати. Організм, він зосереджується на читанні, він розслабляється, і таким чином ми знімаємо стрес.
Якщо це тривало, і ось ми зараз вже в такому напруженому, стресовому стані знаходимося, ну, 2 роки так точно, а можливо і більше, тому що, окрім війни, ми ще багато чого пережили. Отож, виходить, що наш організм вже трошки звикає навіть до такого стану, і що тоді з пам'яттю буде? Ох, що буде, не можу вам сказати, так, але раджу це попереджати, тому що я бачила знімок мозку під час депресії людини, то тоді під час депресії начебто виключається і не працюють частини і відділи нашого мозку. І, ну, наприклад, під час депресії що людина відчуває? Небажання. Нічого там не хочеться робити. Так, взагалі нічого. І от треба виходити з того стану і не доводити себе до того, щоб стрес прямо такий опанував все життя і заволодів нами і нашими емоціями. Угу. Для цього от зараз рекомендую медитацію, йогу, масажі. Це такі вправи, які допомагають зануритися всередину себе і на свої почуття. Якщо ми трошки знайдемо для себе часу, тут зараз і справді такий пішов відлік інший, тому що ми зараз усі насторожилися, ми усі щось робимо. Тобто ми настільки маємо цей високий вже ступінь і високий рівень стресу, що, мабуть, такі моменти, як ви кажете, вони не усім доступні, по-перше, але все одно трошки хоча б часу ми маємо знайти для себе і зробити так, щоб не було перенавантаження, тому що потім може бути взагалі проблема, з якою дуже важко впоратися, або, можливо, і хвороба. Все можливо, так. Тому хоча б мінімальне читання, можете читати обов'язково, ванну теплу приймати по можливості можна, займатися спортом. Під час заняття спортом у нас виділяються гормони щастя. Навіть пригадайте себе, коли ви скакали на скакалці. Так, на 2 ножках, на 1, по черзі, і потім, фух, я змогла, так, і вже такий піднесений настрій. Тому хоча б скакати, стрибати, можна ж це робити навіть вдома. Звичайні присідання, відтискання, будь-що. Угу. Не обов'язково це робити у спортивній залі. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, Юль. І будемо, можливо, пригадувати ті вправи, про які ви вже казали з самого початку, що є. Є вони вже розроблені, і ви часто в своїй методиці можете дати їх людям, дітям особливо, так, щоб у дітей формувалися звички, там, працювати з пам'яттю. А в дорослих людей це просто вже ми призабули, і так здається, що нібито пам'ять сама по собі вже сформована, але все одно потрібно її час від часу давати їй вправи, так, і розганяти її. Так, це правда. Я рекомендую робити нейровправи. Ну, як я і казала, так, щось давайте змінити. Давайте спробуємо, так, щось. Так, давайте сьогодні зробимо з вами замочок. Замочок. Мою розминочку, так, угу, трошки, і в іншу сторону. І тепер покажіть мені 2 зайчика таких. Угу. Так, і 2 клас. 2 зайчика, 2 клас. Зайчик клас. Зайчик клас, зайчик клас. Чудово. Приєднуйтесь до нас, наші глядачі, робіть з нами оці класні вправи. І давайте трохи ускладнимо. Угу. Тут зайчика, тут клас, угу, покажемо і поміняємо. Поміняємо. Оце вже складніше. І ще раз. Чудово. Так. Ще раз. Так, значить, тут так, і тепер поміняємо тут так, тут так. Так. І це треба швидко. Ну, тобто, це треба зробити на швидкість. Так? Так. Оп. Так, так, так. І клас, так. І виміємо, так. І можна, міняємо, і міняємо. Ой, Юля, ну ви це вмієте робити швидко, швидко, звичайно. Треба вчитися, так? Ну, нехай це буде наша розминка ранкова. Так. Нехай ми там 5 хвилин на день будемо витрачати, щоб все це робити один раз, потім ми пришвидшуємо, ми робимо 2 рази, так, 3 рази, так, і це дуже швидко можна міняти. А бачите, коли ми звикли робити 2 руками щось, це швидко. А коли ми вже починаємо щось змінювати, так, і в цей час мозок у нас направляється вся увага на те, що ми зараз робимо. І начебто ми відходимо від стресу,
увагу свою від стресу концентруємо на новому навчанні. І це додає нам впевненості. От коли у нас виходить вже, ми такі, о, чудово, а це відчуття впевненості допомагає боротися зі стресом. Угу. Юлечка, які ще є рекомендації, вправи, що ще ви такого використовуєте, щоб можна було і зі стресом боротися, і пам'ять покращувати? Також можна робити, малювати. Малювати будь-що, навіть якщо ви не вмієте малювати. Просто малюєте, що душі завгодно, або є діти, які приходять навантажені, перезавантажені за цілий день до мене на заняття. Я їм даю просто листочок і олівець. І вони, знаєте, отак от з усієї сили на нього дали. З усієї сили так малюють, тому що отакий стрес мають. Бачите, все в нашому тілі пов'язано. Так, тому треба давати вихід стресу саме через тіло. Угу. Юль, а за який проміжок часу от ви можете перевірити? Ну, наприклад, зараз такий стан пам'яті, там через тиждень, через два він може покращитись чи ні? Ось як перевіряти і взагалі як дізнатися, добра у вас пам'ять чи ні? На жаль, таких вимірювальних досліджень немає, не можна сказати там зараз об'єм вашої пам'яті такий-то. Ну, я сподіваюся. Ну, не знаю, може там, знаєте, 10 слів пригадати, як там одне за одним слово йшло, в якому порядку. Ну, наприклад, так, ну, ми знаємо ті відомі вправи, коли люди повинні все ж повторити одне слово за одним, так? Або повторити якісь речення, або там іще щось. Так, і можна так, таким чином виміряти, що, наприклад, сьогодні ви можете запам'ятати, ну, навіть по фактах, будь-які факти можна взяти. Факти про тварин, факти, якісь цікаві факти з історії або факти про життя відомих людей. Наприклад, сьогодні ви можете запам'ятати 3 факти, завтра їх ще пригадати, а післязавтра ще комусь розповісти, то це чудово. А якщо ви будете тренуватися і щоразу додавати по одному факту, і через, наприклад, 2 тижні ви можете запам'ятати вже не 3 факти цікавих, а 7, тоді, з першого разу, так, тоді, то вже в мене краща пам'ять, і вже я легше можу все запам'ятати. А які середньостатистичні дані у звичайної людини? Чим відрізняється дитяча пам'ять від пам'ять дорослої людини і вже у віці? Ну, по-перше, це, можна так сказати, пластичністю. Хоча дорослі, які займаються творчою роботою, вони, у них пам'ять дуже працює, схоже, як у дітей, як у дитинстві. Коли запам'ятовуємо за допомогою асоціацій, кумедних асоціацій, якісь малюнки, фантазуємо собі в голові, от як дизайнери щось фантазують собі, потім реалізуються. Так, ну, як і діти в дитинстві. Юль, а якщо, наприклад, ми маємо пам'ять дуже добру, але погано запам'ятовуємо, наприклад, імена, прізвища там по батькові, якісь такі речі, які, можливо, і не потрібно так все чітко пам'ятати у звичайному житті, але все ж, коли в розмові, наприклад, ти щось забув, то про що це свідчить? Це вже стрес, це вже хвороба, чи тут нічого страшного, просто особливості вашої пам'яті і вашого світосприйняття? Ну, є люди, в яких дуже добра фотографічна пам'ять. І вони кажуть, о, цю людину я пам'ятаю, а ім'я не пам'ятаю взагалі. А буває навпаки. Пам'ятають імена, а людина не може запам'ятати. Або асоціюють на роботі кожну людину з якимись аспектами на роботі. Ну, наприклад, там замовили морозиво, або там усміхнулись на тому, коли треба було. Ну, щось таке може бути, так? І... Угу. Ну, тобто є справді різні люди, і ми всі тому і різні, що у нас так. І пам'ять також відрізняється одна від одної. Так. Юль, тоді у нас залишається не так багато часу, буквально 5 хвилин, і ось якраз маємо той час, коли можемо розповісти і дати вже чіткі рекомендації з приводу пам'яті, з приводу покращення нашого стану взагалі. І таким самим чином ми будемо рятуватися і від стресу також. Будь ласка. По-перше, рекомендую спати. Достатньо спати, висипатися і насолоджуватися сном, давати собі відпочинок.
читати. А якщо це не виходить? Бо ми не виходить. Нас, знаєте, вчора буквально говорили ми тут, в цій студії, про те, що сон – це зараз розкіш. І мало хто взагалі-то вночі може нормально спати, отак як ми звикли, тому що тривоги не дають можливості, та і вибухи, і все інше. Досипання в день, наприклад, в кого є можливість, або в інший будь-який час. Чи це допоможе нам врятувати ситуацію? Допоможе, все допоможе. Можна навіть спати сидячи. Є така вправа, коли ми можемо перезавантажити мозок, і нам для цього достатньо декілька хвилин. Для цього сідаємо рівненько на стіл, на стілець, так облокачуємося, беремо в руку пляшку з водою. Так її опускаємо, так опускаємо і розслабляємося, розслабляємося. І в якийсь час, коли ми засинаємо, ну, повністю організм розслабляється, у нас пляшка падає, і ми від цього, ну, головне, щоб вона не дуже гучно впала, щось підстелити. І тоді ми можемо таким чином швидко перезавантажити свій мозок. Або на столі, пам'ятаєте, як, можливо, студентські роки так прилягли на декілька там хвилин, так, поки викладач не розбудив. Так, поки на роботі не прийшли, не сказали. Ну, а що робити, так? Якщо таке зараз життя, то треба використовувати якісь ті хвилинки, коли ми це можемо зробити. Справді, такий величезний стрес, але ми все ж люди, які можуть вийти з будь-якої ситуації, ми через те й творчі. Оце точно. Ще я рекомендую планувати час для сну. Особливо ввечері, коли ви, у вас телефон вам нагадує, вже, наприклад, 11-та, і прибираєте телефони, все прибираєте. Ну, тут вже сила волі. І тому ви прибираєте телефоном, берете книжку і засинаєте з книжкою на лобі. Чудово. Я вам дуже дякую, що ми сьогодні змогли з вами поговорити про стрес і пам'ять. І це дуже важливо, тому що ми маємо ті взаємопов'язані речі, маємо все те, що нам заважає, і ми знаходимо ситуації, знаходимо методи вирішення, і врятувати себе ми можемо самі. І тому якраз ці рекомендації нам допоможуть зараз покращити стан пам'яті і заодно позбутися стресу. Юлія Гордієнко сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.